Говори зі мною. Говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лише знаю і одне засвоїв. І прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною. Говори зі мною. І нехай твоє слово стане тілом. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житі золотому. За твій світанок і за твій зеніт. І за мої опечені зеніти. За те, що завтра хоче зеленіть. За те, що вчора встигло отзвеніти. За небо в небі, за дитячий сміх. За те, що можу і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень. Що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі. Сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого? З вірності у коханні. У кого з вічного перевання? Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого з вічного перевання? У кого щирості до роботи? У когось щедрості на ту роботу? Або з поезії? Або з мрії? У кого з пісні? Або з надії? Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.